9 в Україні на Інтері новини. Я Олександр Поросяник. Доброго ранку. За попередню добу в Україні майже 19 тисяч інфікувань коронавірусом. 495 хворих померли. Ушпиталили напередодні майже 5,5 тисяч людей. Водночас минулої доби понад 220 тисяч українців щепилися проти ковіду. А від початку кампанії загалом повністю вакциновано понад 6,5 мільйонів людей. У лідерах із вакцинації червоні області. Локдаун змусив людей шикуватися у черги до пунктів щеплення. Через це доводиться в авральному порядку відкривати додаткові центри, а час їхньої роботи подовжувати. А в лікарнях бракує ліжок і щодня потрібно все більше кисню для важких пацієнтів. Херсоном постійно курсують швидкі. У місті готуються відкривати додатково мобільний ковідний шпиталь. Та не лише нестача місць непокоїть медиків. У лікарнях може просто не вистачити кисню. Ще пару тижнів тому області потрібно було приблизно 3 тонни кисню, а нині щонайменше 11. Безпосередньо, скажімо так, домовляючись із постачальниками кисню, ну, які його виробляють. От, створили невеликий склад в місті Херсоні, куди ми цей кисень привозимо і безпосередньо можемо вже розвозити по лікарнях. За рахунок цього ми тримаємо там баланс. На сьогодні в лікарнях області майже 1500 пацієнтів із ковідом. По районах ліжка заповнені на 70%, а от в самому Херсоні вільних місць майже немає. Наша лікарня розрахована на 335 ліжок. І сьогодні всі майже задіяні під ковідний центр. У нас розрахункова була потреба лікарні без ковіда 6 реанімаційних ліжок. Сьогодні у нас вже їх 20. Не вистачає співробітників, вистачає апаратів. Медики констатують, усі тяжкі пацієнти не мають протиковідного щеплення. У відділеннях інтенсивної терапії, у відділеннях реанімації, на апаратах штучної вентиляції немає ні єдиного пацієнта, який був вакцинований. Про це в один голос твердять і запорізькі медики. Та варто було лише оголосити червону зону, у пунктах вакцинації не проштовхнутися. За кількістю вакцинованих Запорізька область на 19-му місці в Україні. Тож медики і чиновники вирішили підняти планку до 11 тисяч щеплень на тиждень. Крім 6 вже наявних пунктів вакцинації в Запоріжжі відкрилися ще 3. Міністр охорони здоров'я нагадав, уже цього тижня всі міжобласні перевезення будуть доступними лише для вакцинованих або за наявності ПЛР-тесту. А ще планують доповнити список професій, для яких протиковідне щеплення буде обов'язковим. І цей перелік розширюється, зокрема, на об'єкти критичної інфраструктури, важливі для економіки нашої країни, і розширюється на державні установи, підприємства, організації, а також на соціальних працівників, які доглядають в першу чергу за людьми похилого віку. Аби підтримати медиків, очільник Міністерства охорони здоров'я пообіцяв збільшення зарплатні. Вже наступного року базову ставку для медсестер обіцяють підвищити до 13,5 тисяч гривень, лікарям – до 20. Артем Антоненко, телеканал «Інтер». На Донбасі поранили українського бійця. Ворожа куля влучила в армійця біля Березового. Під ранок найманці обстріляли околиці зі стрілецької зброї. Загалом за добу 8 атак, 4 з яких із застосуванням забороненого озброєння. Поблизу Авдіївки противник накривав вогнем з автоматичних станкових гранатометів. Неподалік Зайцевого атакував із протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. А біля Гранітного і Лопаскиного застосував міномети 120-го калібру. Репортажі з передової. Далі. Працює снайпер. Розбив трубу розвідника. Ось дірка вже. Йоу! Попав обратно! 3 постріли і 3 дірки в трубці розвідника. На Донбасі знову активізувалися ворожі снайпери. Працюють і вдень, і вночі. Аби дістатися позиції, нам доводиться рухатись посадками від балки до балки, бо відкрита місцевість крізь прострілюється. Позиції на околицях окупованої Горлівки. Ворог займає тут панівні висоти. Напередодні, щоб виманити наших бійців з окопів, противник підпалив поле із сухостоєм. Щоправда, природа зіграла злий жарт. Вітер повернув вогонь у бік ворожих укріплень. Ті палали аж до ранку. Аби помститися за невдачу, супротивник обстріляв українських вояків. Ворожий запал остудила тільки злива. Воювати в багнюці нікому не хочеться. Ну ось на Донбасі прийшов сезон дощів. Бруду, це ми пройшли буквально 10 метрів, бруду реально по коліна.
Зараз над окопами тиша. Сергій з побратимом можуть трохи розслабитись. На фронті чоловік новачок. Підписав контракт лише 4 місяці тому. Сергій – бойовий медик. Утім, на чергування ходить як звичайний боєць. Але сумка з медичним інвентарем завжди при ньому. Нічого, нормально все. Треба комусь ходити, треба комусь їй надавати допомогу. Все. Це армія. Затища раптово закінчується, немов його і не було. Тільки но ворог починає прострілювати наші позиції з автомата, Олег буквально прикипає до трубки розвідника. Це ворог стріляє по нам, виманює, возможно, тому що працює у нас снайпер. Але на цій ділянці працює не тільки снайпер. Час від часу у траншеї до армійців залітають і ось такі подарунки. Андрій каже, цю ракету закинули напередодні з ручного гранатомета. Що це за боєприпас, боєць навіть не уявляє. Ніхто не знає, що це воно таке. Чи зажигательне щось таке, ніхто не знає. Утім, наші вояки в боргу у ворога не залишаються. Будь-яка активність противника карається масованим вогнем у відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Донецька область. Верховна Рада ухвалила зміни до закону про Національний банк України, що необхідно для подальшої співпраці з МВФ. У другому читанні документ підтримали 255 депутатів. У такий спосіб хочуть поліпшити взаємодію між Радою та правлінням НБУ та посилити вимоги до членів обох цих колегіальних органів. Також закон має зміцнити фінансову незалежність Нацбанку. На Львівщині внаслідок зіткнення вантажівки і легковика загинуло подружжя. За попередніми даними, водій Volkswagen Caddy виїхав на зустрічну смугу і врізався у військовий Урал. Водій легковика та якого пасажирка загинули на місці. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил дорожнього руху. Обставини цієї аварії зараз з'ясовують. А неподалік австралійського Сіднея у вантажівку врізався пасажирський потяг. Він зійшов з рейок. Один вагон перекинувся, інший нахилився. 9 пасажирів, охоронців і машиніста ушпиталили. Перед аварією очевидці бачили водія ваговоза, який тікав від своєї машини, покинутої на коліях. Нині його розшукує поліція. Удар був потужний, сильно пошкоджена довколишня інфраструктура, колії, лінії електропередачі. Усе це доведеться демонтувати і замінити. Роботи спричинять незручності для пасажирів приміського сполучення. В американському штаті Техас під час злету розбився літак. На борту перебувала 21 людина, усі вижили, одну жінку шпиталювали. Займання внаслідок падіння літака пожежники оперативно ліквідували, що спричинило аварії, наразі не повідомляють. У Росії через спалах ковіду можуть оголосити вихідний тиждень. Мовляв, це зупинить поширення інфекції. Очікується, що вихідні запровадять із 30 жовтня по 7 листопада. А регіонам зі складною епідситуацією планують надати право встановлювати неробочі дні вже найближчої суботи. Я нагадаю, в Росії зараз рекордна смертність від коронавірусу. Загалом же у світі напередодні зафіксували понад 400 тисяч нових заражень ковідом. Майже 7 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом, окрім Росії, США і Великобританія. В Ізраїлі виявили новий штам коронавірусу, який може бути небезпечнішим за дельту. Інфікований 11-річний хлопчик, який прилетів з Молдови, його ізолювали. Водночас Болгарія відзавтра вимагатиме так звані зелені посвідки для охочих відвідати закриті громадські місця, як то кафе та торговельні центри. А на Кубі, навпаки, послаблюють обмеження. Скасовують карантини і ковід-тестування для туристів. Відпочивальників чекають із 7 листопада. У Великій Британії, яка серед лідерів із захворюваності на ковід, занепокоєні повільною вакцинацією підлітків. Діти від 12 до 15 років можуть щепитися проти коронавірусу просто в школах, навіть якщо їхні батьки проти. Чому темпи імунізації відстають від графіків і чим це загрожує, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Вакцинація підлітків в Великій Британії розпочалася лише місяць тому. Щеплення проводять безпосередньо у школах. Уряд вважає, що у такий спосіб зможуть охопити максимальну кількість дітей за найкоротший термін. Утім, сподівання влади не виправдалися.
Проблема в тому, що на даний момент імунізація підлітків відбувається дуже кволо. А водночас бачимо значне збільшення випадків інфікування коронавірусом у цій віковій групі. Тож необхідно змінювати підхід до організації процесу. Наразі батьківська згода для вакцинації дітей не обов'язкова, хоча й рекомендована. Але навіть якщо мама чи тато проти, підліток може наполягти на щепленні, і слово дитини тоді стає вирішальним. Підлітки і молодь – дуже складна вікова група для нас, бо вони бачать і чують дуже багато неправдивої інформації в соціальних мережах. Очевидно, що це викликає в них сумніви і переживання. Через нерішучість підлітків школи продовжують стикатися з перебоями в навчанні, коли цілі класи змушені зачинятися на карантин. Але окрім цього, діти провокують подальше поширення ковіду країною. Найбільше занепокоєння викликає можливість ідеального шторму взимку, бо до ковіду додадуться інші респіраторні вірусні інфекції та грип. І це відобразиться не лише на школах, а й на нашій системі охорони здоров'я. Переживаю, що осінь та зима будуть дуже-дуже складними. Зараз влада розглядає можливість вакцинувати дітей у центрах імунізації на додачу до шкіл. Можливо, це пришвидшить процес. Наразі лише один із шести англійських підлітків отримав щеплення препаратом проти коронавірусу. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Через пандемію погіршилася ситуація з правами людей, заявили міжнародні правозахисні організації Amnesty International. Соціальні мережі були цензуровані, а деякі ЗМІ закриті. Через це не всі люди можуть отримати важливу інформацію, зокрема про захист від ковіду. Правозахисники наголосили, під час пандемії низка країн, серед яких Росія, під виглядом боротьби з поширенням ковіду, ухвалили репресивні закони, що обмежують право на свободу висловлення думки. У Білорусі планують випустити вакцину проти COVID-19 власного виробництва. Олександр Лукашенко стверджує, що вакцина вже в пробірці. Це цитата. Але додав, що препарат розпочнуть випускати аж у 2023 році. Я нагадаю, раніше Лукашенко називав коронавірус психозом і рекомендував білорусам труїти вірус горілкою і лазнею, а також частіше дихати димом від багаття. Нові випробування балістичної ракети підводного пуску відбулися у Північній Кореї. Запуск провели з акваторії поблизу східного порту Сінпо в Японське море. І вже є реакція світу. У США закликали КНДР утриматися від будь-яких дій з подальшої дестабілізації. За ініціативою Вашингтона і Лондона, пуски Пхеньяна обговорять на закритому засіданні Ради безпеки ООН. У Латвії на східному кордоні ще на 3 місяці продовжили режим надзвичайної ситуації через наплив мігрантів із Білорусі. В уряді повідомили, із 10 серпня завдяки посиленим заходам безпеки латвійські прикордонники запобігли спробі незаконно перетнути державний рубіж майже 2 тисячам нелегалів. А в уряді сусідньої Литви вийшли з пропозицією запровадити санкції проти авіакомпаній, які доправляють до Мінська мігрантів із третіх країн. В Ілона Маска попросили 6 мільярдів доларів на боротьбу із голодом. І з таким проханням до американського бізнесмена звернувся керівник Всесвітньої продовольчої програми ООН Девід Бізлі. Він зазначив, таку суму мільярдер може заробити лише за день, а саме стільки потрібно, щоб запобігти гуманітарній катастрофі. До слова, цьогоріч на межі голоду опинилися близько 42 мільйонів людей. Усе через кризу, яку спровокувала пандемія. Десятки тисяч євро за один гриб. На Буковині місцевий житель вирощує дорогий делікатес – трюфелі. Першого врожаю чоловік чекав десяток років. Як йому все ж таки вдалося добитися результату, розпитували наші кореспонденти. 12 років тому Михайло Козьма вирішив вирощувати трюфелі. Закупив посадковий матеріал і вирушив у ліс саджати гриби. Та врожаю довелося чекати майже 10 років. Його любимі місця – бук, дуб, граб, горішник, фундук, ліщина. Знаючи, де ви посадили трюфель під землею, грибники збирають білі гриби, опеньки, а трюфеля не бачать. Знаєте тільки ви, тому що він під землею. Росте делікатес на глибині близько 20 сантиметрів. Ми разом із Михайлом вирушаємо до лісу, що неподалік від його будинку, на пошуки. І ось він помічає знайоме горіхове дерево. Прогортаємо листя і викопуємо. Так, руками прямо. Руками, от бачите, витягуємо. Чесь, трюфель.
Нам пощастило знайти великий білий трюфель. Він має безліч корисних властивостей, а до того ж його називають чи не найсильнішим у природі афродизіаком. Такий трюфель може коштувати на біржі Франції від 30 до 70 тисяч євро. Великани. Малі, вони, звичайно, коштують 4 тисячі євро, 2, 10, 12. Михайло розповідає, що після невдалих спроб отримати врожай уже думав облишити цю справу. Та одного разу із дружиною випадково таки натрапили на трюфель. Йшли по гриби, це буковий і дубовий ліс. Навіть не могла уявити, що це може бути трюфель у нашій місцевості, на Буковині. У нас це ж не Франція, не Італія. Після того пан Михайло перетворив сімейну кухню на лабораторію, пригадує дружина. Міцелій дозріває, от бачите, у таких бутлях, в мішках, благородна біла плесінь закладена, бачите. Далі ми зберігаємо його в холодильнику. Свіжий трюфель можна зберігати майже місяць. Можна гриб і заморожувати. Єдине, що Михайло тримає в таємниці, навіть від родичів, так це технологію вирощування. Не можна заходити. Вікна, двері не можна відчиняти. Да, температура має бути однакова, все кварцоване, все запаковане. Запах трюфеля передати словами неможливо. Це суміш аромату горіхів і білих грибів. Але найголовніше, цей делікатес росте просто у нас під ногами. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівецька область. 24-метрову скульптуру «Душа води» встановили над річкою Гудзон поблизу Нью-Йорка. Це подовжена голова жінки із заплющеними очима, яка притискає вказівний палець до губ. Автор інсталяції – барселонський художник Жауме Пленс. Каже, монумент закликає відволіктися від метушні і прислухатися до шуму води. До того ж, саме з річки відкривається найкращий краєвид на білосніжну статую. Як розвиватимуться події, дивіться вже випуску півдня. У мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.